В якості рішень урядових продовж року експерти відзначили підвищення мінімальної заробітної плати, це тема, яка була дуже сильно обговорена. Децентралізація і збільшення місцевих бюджетів, це теж одна з топових тем. І ремонт доріг. Найбільш цікаве питання, можливо, чи повинна Верховна Рада відправляти у відставку після того, як закінчиться імунітет. Цього складу Кабміну. 87% експертів вважають, що ні. 13% – так, що потрібно. Дуже багато експертів звертало увагу на те, що. Відсутня програмна, так би мовити, системна альтернатива? Так? тобто, якщо ми ставимо питання про відставку про певну ротацію уряду, то повинно тоді ставитись. І наступне питання: хто, хто, хто прийде на це місце, яка змістована альтернатива, що зміниться в країні? Відповідно, оскільки такої альтернативи, на думку більшості експертів на, на даний момент не існує, то питання про відставку відповідно і не виникає. На мій погляд, головний результат цього уряду, і це дуже важлива не тільки для нього, а для суспільства, для країни в цілому, це відновлення економічного зростання. Да, Цифри скромні, 2% всього. Але е, головне, що подолана тенденція е, падіння економіки два роки поспіль. 2014-2015 рік було падіння і суттєво падіння два роки. майже на 10% економіка падала. Наші міжнародні партнери, це і Європейський Союз і Міжнародний валютний фонд, оцінюють реформаторську роботу уряду задовільно, позитивно. І підтвердженням цього стало надання. Чергового транш МВФ, а також продовження економічної співпраці, економічна допомога з європейським союзом є і схвальні оцінки, відгуки щодо цього уряду з боку Європейської комісії, керівників Євросоюзу. І треба віддати належне, Гройсман підтримує достатньо такі тісні стосунки з керівництвом Євросоюзу. На даний момент вірогідність. Відставка чи звільнення уряду Гройсмана не дуже висока. Ризики безумовно є. Можуть бути якісь форс-мажори або якісь таємні інтриги. Але все ж таки я думаю, що в інтересах і президента, і коаліції, і більшості депутатів, навіть тих, хто не входить до коаліції, збереження відносної політичної, соціальної економічної стабільності, що передбачає і продовження роботи уряду Гройсмана. Ініціатива 3200 – Це звичайно позитивно. Це важко не відзначити, що це вплинуло на і це показує соціологія загальна, що все ж таки довіра до уряду цього виросла.